який присвячений річниці кримськотатарської газети «Терджиман», ми будемо говорити про телевізор. Який телевізор дивляться в окупованому Криму, що українські медійники знають про те, що відбувається на півострові сьогодні. Будемо говорити з нашими експертами. Залишайтеся з нами, буде справді цікаво. Мій колега Андрій Куликов. Вітаю. Привіт-привіт. Поруч зі мною люди в імпровізованій президії. Це Рифат Чубаров, народний депутат і голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Це Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Це Таміла Ташева, вона співзасновниця громадської ініціативи «Кримсос», і Айдер Рустамов, муфтій Духовного управління мусульман Криму. Я прошу вас привітати їх оплесками. Ну і наші експерти, медійники, які як фахівці сьогодні будуть представляти все телебачення України. Це Зураб Аласанія, генеральний директор ЮА «Суспільне мовлення», Світлана Остапа, заслужений журналіст України і оглядач «Детектор Медіа», Осман Пашаєв, виконавчий продюсер ЮА «Крим», Валентина Самар, кримська журналістка, Центр журналістських розслідувань та «Дзеркало тижня», Віталій Портников, журналіст, телеведучий Радіо Свобода. Та Ібраїм Умєров, який представляє ЮА Крим. Ваші оплески нашим гостям. Тож сьогодні ми з Андрієм Куликовим вже почули багатьох, але найцікавіше – телебачення. Те, що дотично до кожного, 100% до кожного глядача UA Суспільне, UA Крим сьогодні. Це те, що ви бачите, коли вмикаєте телевізор. І, власне, нас сьогодні цікавить це в розрізі нашого медіафоруму. Так? Про що саме про Крим сьогодні відомо в українських медіа. Ну і, певно, перше, таке коротеньке, якщо можна, Андрію, питання. Да? Чи багато ви взагалі відеосюжетів, програм, інтерв'ю бачите на такому загальному українському телебаченні, на загальних центральних каналах, не регіональних, я маю на увазі? Чи зустрічаєте ви там часто тему Криму? Раз на день, раз на тиждень? Значить, ні. Ні, я по-інакшому сформулюю це саме запитання, і я попрошу спершу відповісти промовець і промовців, які сидять у білих кріслах. А назвіть нам, будь ласка, ту картинку з Криму, яка вам за останній рік справила найбільше враження. Валентина Самар, 30 секунд на це. Будь ласка. Насправді таких... А от мікрофон можна. Дякую, так. Ну, насправді це питання трохи не до фахівців-телевізійників, бо в нас перед очима кожного дня багато картинок, і вони справляють враження. Тому що Крим сьогодні дуже багатьма і нами в тому числі сприймається дуже емоційно. Це поза професійними фаховими нашими обов'язками ми не можемо спокійно дивитись на будь-яку картинку із Криму. Чи то гілка, не знаю, там заквітла сьогодні там вишня в Криму, чи можливо це просто хвиля, яка б'ється в берег. Будь-яка картинка з Криму нами, кримчанами, сприймається емоційно і запам'ятовується. І саме як до кримців, саме як до телеглядачів було адресовано до вас це запитання, не як до фахівців. Осман Пашаєв. Тут я переглядав першу панель, здебільшого говорять інформаційники і новинарі, і всі здебільшого про або публіцистичний, або про новинний формат. А я хочу сказати, що мешканцям Крима, в яких би умовах вони не жили, розважальний їх теж цікавить. І от з Криму, про Крим і розважальний, і такі близькі до научпопу історичний, я хочу сказати, робить це Креміан Татарс, це колишні АТРівці, це Ліля Буджурова, відома в Україні журналістка, і Ельзара Іслямова. І їм, до речі, виповнюється сьогодні 2 роки. Дуже жаль, що вони не змогли долучитися з певних причин до нашого медіафоруму. Щодо українських медіа було дослідження, воно теж лунало на Нацради з питань телебачення і радіомовлення, що на комерційних мовниках дуже мало було Криму, на центральних каналах було мало Криму. І от, скажімо, фільм Катерини Кириченко «100 днів над прірвою», документальне кіно, яке вийшло нещодавно, його скоро покаже і має показати і суспільний мовник, воно вразило. Ну, чим цікаві синхрони, яких нам, новинарям, важко буває здобувати в пересічному щоденному режимі. От про це я хотів би сказати. Креміан Татарський 100 днів над прірвою. Уже сказав, дякую. Світлана Остапа.
Тут згадали щойно про моніторинг Нацради. Я можу процитувати, що один з останніх моніторингів Нацради засвідчив, що 6 інформаційно-розважальних телеканалів ICTV 1+1, ЮА1, Інтер, НТН і Україна приділяють висвітленню подій у Донецькій і Луганській областях 2,2% тижневого ефіру, а висвітленню подій в окупованому Криму 0,1%. Тому це дуже і дуже мало, і порівняно з тим періодом, коли ці загальнонаціональні канали мали своїх спецкорів у Криму, і ми бачили новини з Криму ледь не щодня, тепер ми бачимо їх дуже зрідка, і загальної картини того, що відбувається в Криму, український глядач і слухач не знає і не бачить. Дуже цікаво. Валентина Самар назвала деякі образи. Світлана Остапова веде мову про загальну картину. Осман Пашаєв дав опис. Все ж таки, хтось назве ту картинку. Телебачення – це є картинка. Віталій Портненко. Прощання з Веджею Кашка. Це була пронизлива картина, яка показала, яким є справжній Крим. Дякую. Ібраїм Умєров. Я так само хотів згадати саме про прощання з Веджекашка, а також це картинка Ханського палацу, те, що коїться зараз там. І Зураба Ласаня. Так само коротко, мені не вистачає інформації про Крим. Якщо він не інформаційний, суто новинарний, і те теж мало буває, а про картинку. Останнє це був Ханський дворець, але це були фотографії, не відео. І дівчинка Христина. Це дівчинка, яка в 11 років грає на піаніно так, що завоює там всі конкурси, які тільки можливо. Вона беженка з Криму. Це теж моя картинка Криму. Ми вислухали людей, які дають основні тези. Ахтем Чийгоз тим часом хоче доповнити. Я попрошу також і інших учасників президії сказати своє. Из того, что я вот каждый день по мере возможности ночью или рано утром смотрю, это обыски, это вооруженные в балаклавах люди, и это сегодня, в общем-то, картина Крыма. Мрак. Дякую. Айдер Рустамов. Я також приєднуюсь до слов Ахтема. Це картинка все ж обшуки, силовики в масках, балаклавах. Оця картинка. Таміла Ташева. Дякую щиро. Направду, мені як правозахисниці, звісно, що ми відслідковуємо всі події, які пов'язані з порушенням прав людини. І так, це обшуки, які відбуваються фактично кожного тижня о 5 годині ранку. Це картинка дітей, які ходять по розбитому склу, ранять собі ноги. Це картинка дуже розлючених, в тому числі жінок, які не знають, як реагувати на те, що їх чоловіка, який не є терористом, його сковують у наручники і уводять. І Рефат Чубаров. Не всі теми, які тримають напруження людей, вони помітні на екранах чи на моніторах телебачення. Тема кримсько-татарської автономії – це те, що об'єднує всіх людей, які тут, в Україні, намагаються висвітлити, зробити певні передачі, і тих людей, які в Криму очікують відповідь на одне питання – коли? От тема кримсько-татарської автономії, з моєї точки зору, вона є такою, яка має бути, надаватися глядачам і в Україні, і в Криму таким чином, щоб відбувалося подальше об'єднання цих людей. Дуже характерно, що ми зараз обійшлися без оплесків. Надто серйозна тема і надто серйозні картинки ми почули і побачили. Доносять в тому числі ці картинки до нас і журналісти телеканалу ЮА Крим. У нас є відеосюжет про те, як вони працюють. Увага на екран.
Ми працюємо зранку, щоб зробити ваш вечір інформаційним. День журналістів UA Крим починається із всебічного аналізу подій у світі, щоб ви знали про Крим усе і навіть більше. Новини про Крим не обмежуються Кримом і сьогоденням. Величина історії півострова завжди в полі зору новин. Але найголовніше – це щоденна праця журналістів UA Крим. Для того, щоб видати новину, ми шукаємо історії, очевидців, експертів та чиновників, що впливають на нашу дійсність. Саме ці речі роблять нас оперативними. Ми єднаємо кримчан всіх країн і часів. І вже ввечері складаємо картину Кримського дня в деталях. Вас вітає інформаційна служба новин телеканалу UA Крим. Відтепер більше новин і більше мов. Дивіться на Суспільному новини рідною мовою. О 17-й годині новості Крима, о 19-й новини Криму та о 20-й 40 Хаберлєр Крим. Слідкуйте за подіями з нами. Тепер можна і опис. Пані та панове, чи знаєте ви, чого не вистачає українським медіа сьогодні? А це для того, щоб тема Криму вона звучала дійсно частіше, глибше. Ми знаємо, на досвіді я знаю про те, що теми правозахисту, на жаль, вони не є рейтинговими. Цікаво глядачеві українському подивитися, наприклад, що туристів немає в Криму або щось погане сталося. Цифри це показують. Аніж дізнатися правду про те, що дійсно є обшуки. І найстрашніше це те, що жителі Криму, вони часто не знають, що у них поруч відбувається, що така реальність, яка поруч з ними, вона не відображається в телевізорах, які вони дивляться, телевізори, які контролюються сьогодні Росією. Тож, по-перше, Зура Паласання, що треба вам для того, щоб тема Криму вона дійсно звучала? Корпункти в Криму, не знаю, більше громадянських журналістів, які будуть передавати цю інформацію, чи якісь супер яскраві теми. Ми в попередніх панелях говорили про те, що, на жаль, негативні теми, трагічні теми, вони потрапляють до новин дуже часто. Ну, якщо коротко, тоді це виходить, що проблема цілком телебачення як такого. Бачите тут кого-небудь з комерційників? Комерційні канали серед нас. Ви ж запрошували? Де вони всі? Це не дуже комерційна тема, це правда. Якщо є якась драма, то вона буде висвітлена. Якщо її немає, то основне і головне завдання спільного мовника як таке, а це просвіта, інформативність і об'єктивність, вона не котується на ринку. Тому ви їх не бачите серед нас. Є тільки Віталій Портніков, який робить свою справу, але теж більше з політичного боку. І, до речі, навіть цей форум сьогодні по декілька зранку, наскільки я бачив, час від часу перевалював на саме політичні темі. І от так само, ну і це теж не є найвищою рейтинговою темою на телебаченні. Розваги – так. Спробуємо, якщо ви дозволите, трохи пізніше я прочитаю концепцію каналу UA Крим, який є в роботі зараз. Ця концепція, вона є проєктом, і там дуже багато чого приділено саме просвітницькій роботі. І вдень ще хтось з політиків згадував про те, що не треба бігати за росіянами і їх постійно якось опровергати, а треба робити своє, і треба говорити про позитивне і хороше те, що є, пояснювати і туди, і сюди, і Криму, і про кримчан Україні, і таким шляхом іти. Все ще не певне, що це рейтингово, але будемо шукати ті шляхи, які дадуть і рейтинги в тому числі. Віталій Портніков, з вашим досвідом, на вашу думку, треба журналістам кримським зробити тему Криму такою цікавою, продавати її на центральні канали, так би мовити? Чи дійсно потрібно чекати лише трагічних подій для того, щоб Крим потрапив в український телевізор? Комерційне телебачення для того існує комерційне, щоб надавати своїм глядачам контент, який так чи інакше буде для них цікавий. І саме тому ми створюємо в країні суспільне мовлення, щоб суспільно значущі теми так чи інакше були на порядку денному і конкурували з тими темами, які можуть бути так чи інакше нецікаві для комерційних каналів. Саме якісне, сильне, рейтингове суспільне мовлення, яке ми рано чи пізно створимо, рано чи пізно
ми докладемо зусиль, скільки б це років і змін команд не потребувало, зможе відповісти на ваші питання. І ще, звичайно, те, що називається національний інтерес. От, скажімо, зараз, коли був загальнонаціональний референдум в Швейцарській конфедерації з приводу збереження фінансування суспільного мовлення, переважна більшість громадян країни виступили за те, щоб його надалі фінансувати. Серед головних мотивів було те, що в разі припинення такого фінансування припиниться мовлення ретро-романською мовою, на якою говорить дуже маленька частина мешканців Швейцарії, навіть відсотку немає. Але всі усвідомлювали, що це задача держави гарантувати продовження мовлення цією мовою, і для цього не дуже великого регіону Швейцарії. Тому що німецькою, французькою чи італійською мовою можна буде завжди знайти комерційну інформацію, ретро-романською ні. Точно так і тут. Я, скажімо, абсолютно впевнений, що питання кримсько-татарського мовлення і питання мовлення на Крим, для Криму і про Крим має бути насамперед державною задачею, а не залежати від приватної ініціативи. І це одна з важливих завдань змін в суспільному мовленні, яке так чи інакше рано чи пізно буде таким, я б сказав, комплексом регіональних і національних інтересів України. Дякую, Віталій Портніков. Світлана Остапа, ви як медіаекспертка, представляєте «Детектор медіа». Ви знаєте про український телевізор більше, ніж хтось з нас, здається, так? Тому що ви багато років це все аналізуєте. Чого не вистачає? Тому що сьогодні в першій панелі Алім Алієв сказав про те, що ми себе загнали десь в гетто. Ми навіть зібралися тут кримськими журналістами, кримськими виданнями, щоб обговорити все, що навколо нас. Ми не розширили це там максимально, да, на всіх, можливо, там українських журналістів, інтерв'юєрів відомих, яких знає глядач дуже добре. Тож, що нам треба робити? Журналістам чи керівникам цих медіаресурсів покращувати професійність, подачу? Ну, по-перше, треба забезпечити безпеку тих, хто міг би там працювати. Це зараз наразі неможливо. Я ще раз скажу, що всі загальнонаціональні канали тепер втратили можливість мати там своїх спецкорів. Останнім, хто мав там спецкора, це був Інтер. І це було кілька років назад. Причому ця журналістка, вона спочатку, якщо вона навіть включалася, то спочатку з вітрозахистом, і де було написано «Інтер», то останні місяці вона працювала вже просто з голим мікрофоном, навіть не щоб її не можна було пізнати, з якого вона каналу. І це вона робила десь за межами міста, ховаючись, розумієте? Тому там небезпечно це робити. Кілька років назад також Радіо Свобода мене запрошувала майже на таку саму тему поговорити. І я тоді сама робила такий підрахунок на кількох загальнонаціональних каналах, то там новин було десь по 30 на місяць про Крим. Це були різні новини. Це були і економічні новини, це були і новини просто про людей, там були новини про курортний сезон, там порівняння цін було на продукти, різні були новини. Зараз я вам сказала, що всього 0,1% ефірного часу приділяється новинам з Криму. Ну що туди можна вмістити? Це тільки ті новини, про які от говорили колеги поважні колеги з президії, що це про обшуки, про арешти. І ці новини, вони робляться, телебачення – це картинка, і картинку цю теж треба десь звідкись брати. Звичайно, це тільки завдяки громадянським журналістам, які ще там є, які, часто ціною своєї свободи роблять це. І це дуже небезпечно. Тому я думаю, що, звичайно, комерційний інтерес комерційних каналів – це одне питання, а якби вони мали можливість відправити туди своїх кореспондентів – це інше питання. Дякую. Валентина Самар, яка писала про Крим і говорила про Крим ще до окупації, про ті проблеми, які є, про ту корупцію. На вашу думку, чи тема Криму стала цікавіше для українців після 2014 року? Знаєте, можна вдосконалювати скільки завгодно свою фахову майстерність, можна придумувати багато тем, можна придумувати, знаходити джерела інформації в Криму і людей, які будуть працювати для вас. Зараз в нас
можна сказати, що громадські журналісти, люди, які просто-напросто вміють робити мультимедійний контент на рівні там володіння своїм смартфоном чи айфоном, вони сьогодні заміняють дуже багатьох журналістів там у Криму, оскільки вони дають от саме ці гарячі новини, подійні, да, речі. Але це тільки один зріз. Ви знаєте, ми нічого не змінимо, поки в цілому Крим не стане в українській політичному порядку денному на чільному місці. От коли кожного дня кожен чиновник і політик буде відповідати нам на питання, що він зробив для деокупації Криму, що він зробив для реабілітації політичних прав кримськотатарського народу, що він зробив для визволення наших політичних в'язнів, що він зробив для того, щоб діти з Криму мали змогу навчатися тут в Україні і щоб вони були більш захищені, це з одного боку. Доти ми не переламаємо цю ситуацію, Крим не буде цікавий в широкому загалу, власникам телеканалів, навіть попри те, що це буде дуже якісний контент, який, що називається, буде продаватися. Отже, в першу чергу, Крим має стати на чільне місце в політичному порядку денному. З іншого боку, це дорога з двома напрямками руху. Тому що поки ми, кримчани, дійсно сидимо в цій резервації, нічого не зміниться. Тому кримські журналісти не мають сидіти в своїх редакціях, де тільки одні кримчани, вони мають іти працювати в різні редакції. І робити там, і розумітися, бо тільки вони розуміються на специфіці кримській. Це дуже важко. Повірте мені, я ці 4 роки, тобто 3 роки з половиною ми робили сюжети розслідувальні для Слідство.Інфо. Зараз вони виходять в наших грошах з Денисом Бігусом. І я знаю, яка прірва в інформованості по кримським специфічним темам, хоча це просто антикорупційні розслідування, і вони вже торкаються чиновників національного рівня. Поза тим, ми маємо йти. Мають йти політики в кримські, активні просто люди, активісти мають йти в українську політику і пояснювати, що таке Крим, яким чином з ним працювати. Тоді з'являться зовсім інші теми. Так, Зора Паласаня має ремарочку, так? Коротка репліка. Я хочу додати, маючи поганий досвід і з Абхазією. І так само рік за роком тема сходила і виходила з душ людей так само, з тих, хто там був, а потім поїхав і чекав звільнення Абхазії. Так само вона зникала потроху з політичних тем і вже більше 10 років. Та, і все воно. То я хочу підтримати Валентину Сомар, якщо воно стане саме, не опускайте руки, саме на політичному рівні, якщо ми всі будемо штовхати цю тему, вона буде на поверхні. Якщо ні, надія буде зникати з кожним роком. Ібраїм Умєров, UA Крим, ви мовите для UA TV's. Думала про Османа, тому що ти наступний будеш брати слово. Скажіть, ви працюєте для міжнародної аудиторії. Чи маєте ви фідбек? Чи маєте ви реакцію якусь, да, десь зі світу? І хто вас дивиться? Чи вас в Криму дивляться? Ну, по-перше, аудиторія UATV – це тобто закордонні глядачі, які дивляться російською або англійською основну частину, також є частка арабською, і також є кримськотатарською. І, наприклад, був фідбек з Казахстану, що вони дивляться на саме кримськотатарською. Тому, але якщо казати про внутрішньоукраїнську картинку, то я думаю, ось на довершення того, що і політики мають впливати на цю тему, і підвищувати комерційну зацікавленість цього питання. Але все ж таки, якщо Україна є демократичною державою і саме народ має впливати на події, він має задавати інформаційну повістку, тому, я думаю, народові не вистачає якогось спільного бачення майбутнього України в цілому і, зокрема, Криму. Тому, я думаю, у цьому питанні треба більше працювати, більше організовувати майданчики для обговорювання, щоб у людей було дійсно, як сказати, адекватне і стратегічне послідовне розуміння майбутнього, і від цього, вже відштовхуючись, переживання за те, щоб теми наших втрачених територій не зникали з інформаційного поля. Осман Пашаєв, UA Крим. Для кого ви працюєте? Для української аудиторії, розказуючи про те, що відбувається в Криму, чи для кримчан?
Можна все ж таки про потреби? Дещо мені вже страшно говорити, бо був форум молодіжний кримсько-татарський десь восени, і тоді я тільки починав на UA Крим, це вересень, здається, і там просто сказав в тому, воно не мало виходити назовні, що одна з ідей, ми, можливо, хочемо дублювати кримсько-татарською мовою серіал «Friends», «Друзі», да? І воно вийшло в Фейсбук, і було стільки зацікавлення, я розумів, чому це буде цікаво, чому це буде зовсім інший, як така ж фідбек і в Криму. Можливо, тут мало хто вже пам'ятає, можливо, Ріфат Чубаров лише пам'ятає, коли перше був дубльований років 15 тому «The Brave Heart», «Хоробре серце» кримсько-татарського. Одразу всі, хто цікавилися, не цікавилися, це інша аудиторія, це масова аудиторія, бо ті актори, яких могли бачити десь в кінотеатрі або телевізору, раптом заговорили кримсько-татарською мовою. Це складно і це дорого. Ми поки не спромоглися це робити, або зробити якісь там шоу. Я зараз теж скажу, і потім ми не зробимо, там південно-корейський формат, його адаптація передбачає, що українці в цьому шоу, саме українці, заговорять, можливо, кримсько-татарською мовою. Це те, про що каже Віталій Портников, це не тільки про інформування, про це збереження, а збереження – це не лише консервація, а розвиток цієї мови. І я знову кажу про розважальний або розважально-просвітницький продукт, і він дійсно дорогий. І треба про це говорити, але страшно, що можна сказати і не зробити. От в мене зараз такий страх є вже. Передаю слово в президію. І я прошу Ріфата Чубарова продовжити або пояснити ту думку, яку висловила Валентина Самар. Поки не буде кримської теми у політичному житті, доти у нас не буде достатньо висвітлення її в засобах масової інформації. Але що може спонукати політиків до того, щоб піднімати кримську тему? Окрім тих, хто робить це послідовно. Чи не засоби масової інформації? Прошу, Ріфата. З такою думкою, зрозуміло, я погоджуюся, але одразу продовжу, що все взаємопоєднано. І не можна перекидати лише в сферу політики, мовляв, ви давайте нам дуже цікаві приводи, теми, ви яким чином оживите життя, чи напрямок на Крим, а ми це все будемо показувати. Я думаю, що і сьогодні є достатньо подій, відбувається в Україні. Інша справа, як нам вдається це все висвітлювати. Я зараз вступаю на невдячну таку, знаєте, на невдячний шлях, бо критикувати журналістів – це загрозливо для політика. Але я розумію, що для українських ЗМІ є дуже складне завдання. Для українських ЗМІ або для кримських ЗМІ, але які діяльність свою здійснюють на території материкової України. В першу чергу хочеться зберегти цікавість для телеглядача чи радіослухача і бути такими цікавими на всеукраїнському рівні. З іншого боку, є специфічний глядач, слухач на території окупованого Криму. І тут от знайти такі теми і, головне, форми їх висвітлення, щоб вони були цікаві для кримських людей і не менш цікаві для тих, хто на материкові України, це іноді здається майже неможливо, але треба їх знаходити. Я хочу закінчити, знаєте чим? Я тут думаю, що в цій аудиторії, можливо, я за віком найстарша людина. Я згадую «Голос Америки», Радіо Свобода, інші голоси. Вони нам давали те, що ми не могли почути, побачити, проживаючи на території Радянського Союзу. Вони нам говорили просто правду про ті сфери, про які нам не говорили правду ті засоби масової інформації, які були, вони були всі однаковими, державними. Отже, нам цього було достатньо, щоб критично відноситися до того, що нам влада радянська давала у вигляді пропаганди. Тому що там, звідти, ми отримували правду. Тому те, що ми зараз намагаємося, скажімо, надавати для глядачів в Криму чи слухачів, ми маємо ці теми відбудовувати таким чином, щоб люди розуміли, що здійснюється в Криму з ними і чому це здійснюється. Це перше, я буду завершувати.
Інший момент це те, що коли це все відбудовується, треба думати, що те, що нам тут вдається найцікавим сьогодні, найрезонансним, це може в Криму відчуватися зовсім по-іншому. Я просто тут спираюся на погляди людей, але вони теж є дуже різні. Є ті, які підтримують, скажімо, певні напрямки українських каналів. Ну, скажімо так, там люди кожен день живуть очікуванням, коли повернеться, коли вони будуть в Україні. І будь-яка програма, найоб'єктивніша, яка тут висвітлює правду, але там вона є незрозумілою, в них це викликає відчуття відчаю. Ну, скажімо, хтось проривається через кордон, і з ним там 20 народних депутатів України. Вони проривають кордон України, щоб пробратися в Україну. Тут цікаво, ми тут розмірковуємо, що це є це є політика, тут якісь процеси, а там люди це відчувають як руйнування подальшої української держави. Я не хочу говорити, що це не треба висвітлювати. Треба надавати таким чином, щоб люди розумілися про правду, що відбувається в материковій Україні, але в той же час, щоб вони отримували звідси інформацію, яка як мінімум зберігає їх впевненість на повернення, а краще, щоб вона укріплювала їх в їх надіях. І тут одних лише політиків недостатньо, бо журналісти в нашому житті динамічному є не менш важливою стороною відбудовування того суспільства, в якому ми живемо. До того, що сказав Рефат Чубаров, додам, що жодні голоси не зробили б того, про що каже Рефат Ага, якби радянські люди або ті, хто жив у Радянському Союзі, на собі не відчували те, що відбувається. Вели тут мову про те, що немає представництва українських телеканалів і інших засобів масової інформації в Криму. І зараз ми дуже багато в чому покладаємось на так званих громадянських журналістів. Моє запитання, на яке я спершу прошу відповісти Тамілу Ташеву, потім Ахтема Чийгоза, а потім Айдера Рустамова. На вашу думку, яке значення громадянських журналістів? Без них можна, без них не можна, без них краще, без них гірше. Без них зараз ніяк насправді, тому що реальну картинку, яку нам дають з-під обшуків, з-під судів, це роблять громадянські журналісти. І таке поняття, як громадянські журналісти, фактично винирнуло, мабуть, що у 2016 році, коли дуже багато загальнонаціональних медій, вони зрозуміли, що дуже складно дійсно, як Світлана сказала, працювати на території півострову. І тому ми насправді дуже активно співпрацюємо і маємо співпрацювати з ними. І я би радила загальнонаціональним медіа якраз таки користуватися не тільки публічно їх картинкою, а в тому числі працювати з ними над тим, щоб мати від них ексклюзивну інформацію, яку вони можуть надсилати. І можна з ними працювати, і техніку надавати, і так далі. Тому я розумію, є питання безпеки і так далі. Але якщо ми говоримо про те, що ми хочемо мати хороший контент, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо мати хорошу картинку і дуже релевантну зараз інформацію, то однозначно без них ми зараз ніяк не зможемо. Я би зараз, користуючись нагодою, хотіла сказати про Нарімана Мімідімінова, до якого ми розгорнули всі разом з журналістами і з громадськими діячами кампанію на його підтримку, тому що він зараз є затриманим, і він є одним з самих таких яскравих громадських журналістів, які працюють на території Криму, але таких, як він, є насправді десятки. Ахтем Чийгоз. Я хотел бы добавить к тому, что Рефат Ага сказал. На самом деле телевидение, помимо информационной части там, и шоу, это еще серьезнейшее оружие пропаганды. И то, что прорывался кордон на западе Украины, это больше шло информированность в таком ракурсе борьбы, за власть. То есть выборы. Сегодня нет электората, у Украины в плане электората, голосов в Крыму.
Может, и в этом есть причина. Потому что информационных поводов очень много. Например, ну, нет такой проблемы. Да, есть определенные, если вот нужно хозяевам канала, нет необходимости освещать сегодня то, что в Крыму происходит, то это скорее вопрос в их заинтересованности, нужна ли вообще тема Крыма им. Крым сегодня неудобен. И я не понимаю, например, как можно не пропагандировать ту борьбу, которая сегодня там происходит, простыми жителями, да, не политическими деятелями или партийными боссами, да, или какими-нибудь общественными деятелями, как здесь в Киеве. Да. Я вот постоянно включаю, у меня такое ощущение, на всех этих каналах выборы. И темы все с этим связаны. Коррупция там и так далее. Война каким-то там одной строчечкой, что там сколько-то человек погибло. А то, что в Крыму сидят сотни людей, каждый день фактически и в том числе умирают люди, и в том числе сегодня рождаются новые герои украинцы. Разве это не есть пропаганда? Нельзя это пропагандировать для того, чтобы воспитывать молодежь. Разве только на негативе надо воспитывать? Вот это, конечно, непонятно. И я имею в виду таких, как Балух. Ведь, не знаю, там, кроме этих, как я всегда говорю, 28 каналов Russian Today, которые буквально мозги выносят, и они очень хорошо это все используют. Мы здесь рассуждаем о том, что, оказывается, нет возможностей, оказывается, некого послать, оказывается, нет аккредитаций и так далее, и так далее. Я думаю, что это все, если мы хотим оправдать свою бездеятельность в этом плане, тогда эти все доводы, да, действительно работают. Если мы хотим на самом деле, мы, как я имею в виду, общество достаточно активно. Здесь достаточно материала для того, чтобы использовало информационное поле. Может быть, нет заинтересованности. Ахтем Шейгоз, нагадаю, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу і наш дуже шановний гість Айдер Рустамов, він муфтій Духовного управління мусульман Криму. Я вам трошки видозміню запитання, пане муфтію. Про роль громадянських журналістів ми почули, звісно, ваша думка теж важлива, а є ще люди, які працюють в окупаційних ЗМІ, засобах масової інформації. Яке до них ставлення і яке до них може бути ставлення? Прошу. Те, кто сотрудничает с оккупационными властями по собственной воле, идут на это. Они, очевидно, это те люди, которые предали Украину, предали свой народ. Естественно, мы не говорим о тех людях, которые там вынуждены это делать. Вынуждены делать по каким-то причинам, но это исключение. А в целом, если так говорить, то это очевидно, на мой взгляд. Особенно, если человек выходит, и он на первых позициях, на первых ролях, выходит и говорит что-то, призывает и так далее. Наскільки, на вашу думку, в українському медіапросторі представлено специфічні потреби кримських татар, пов'язані із ісламом і мусульманською релігією? Слабо. Слабо. И, к сожалению, в Украине, как мы видим, в последнее время тенденции даже проявились такие, похожие, я имею в виду обыски последние, да, то есть в культурном центре. То есть один в один картинку мы увидели похожую в Крыму, когда люди врываются, подкидывают книги, обвиняют и так далее. Рефат Чубаров має щось додати. З двох тем, короткі репліки, такі ремарки. Те, що говорив шановний пан Муфтій, це абсолютно правда.
відбулися деякі події, де одразу політики, експерти провели аналогії з тими, що відбуваються в окупованому Криму. І, зокрема, такий брутальний, незаконний спосіб обшуки в Ісламському культурному центрі. Але треба сказати, бути об'єктивним, українська журналістика тут вона виявилася на висоті. І можливо тим, що знову ж все взаємопов'язано, тим, що одразу духовні особи, деякі політики провели прес-конференції, пояснення, були експерти. І тут журналістика українська, вона дуже об'єктивно, на мій погляд, висвітлила цю подію, і тим самим вона зупинила ті негативні такі процеси, які мали би більше відбутися в українському суспільстві. І друга ремарка, вона пов'язана з тим, що говорив Ахтем, і я в якійсь мірі, що привиди є завжди. От я би просто закликав медіаекспертів, які нас дивляться, які тут є, шановні, в нашому залі. От сьогодні відбулися дві події. Дуже незрівнянні, але я про них скажу. Будь ласка, порахуйтесь, як українські засоби масової інформації відгукнулися на них і хто набрав більшість. Перше, це сьогодні відбувався суд над Балухом. Балух заявив про те, що він не зупиняє голодування. Ми його всі просили, всією Україною. Він далі йде голодування. І друге, це Москаль, закарпатський губернатор, який дуже впевнено заявив про те, що окупації Криму не було би, якщо б кримські татари були б єдиними, якщо б вони були не розколотими. І він це заявив сьогодні, випустив інформаційний простір. Добре, це їх право, вони заявили те, що, тобто це його право. Але від того, як це подадуть українські засоби інформації, це теж їх право. Але треба думати про те, як це люди будуть відчувати себе в Криму. І особливо ті люди, які сьогодні продовжують здійснювати опір російським окупантам. От і все. Осман Пашаєв хотів щось сказати, чи ти просто тримаєш мікрофон? Я не знаю, на яку частину більше реагувати. По-перше, до Ахтемага не треба шукати там російський злий умисел, там, де його немає. Зараз я поясню, в чому. От, якщо своєму одному комерційному мовнику згадаю, були офігезні новини з добрим грошовим вкладенням. Ми літали по всьому світу, могли знімати репортажі, і середня частка переглядів була там 6%, 7% – це було класно. І в цей же час канал купує формат. Перший був «Україна має талант», він ендемовський формат по всьому. Частка каналу стає 40%. І новини, які зашиваються тоді, вони добивають по п'ятницях, коли він виходив, до 30% за рахунок цього шоу. І те, що роблять комерційні канали, вони керуються саме цими показниками. І зараз Зураб мені краще підкаже, коли комерційні мовники починають кодувати свій сигнал. Да? Це вплине на зараз, це вплине. Вони не думають про Крим не тому, що Криму хочуть зробити погане. Вони кодують для того, щоб брати з операторів кабельних тут. Крим – окупована територія. Звичайно, там легально не можна буде дивитися кабельні канали. І всі люди, які дивляться ці шоу, вони будуть дивитися, от якщо це «Україна має талант» чи «Голос», вони перейдуть автоматично на російські версії. І виходить, що розважальний контент сьогодні – це теж політичний контент. І як цьому дати раду? Я поки відповіді на це не знаю. Але, з іншого боку, коли ви кажете, там, є можливість робити, громадянські журналісти роблять свою роботу. Окрім того, є журналісти наїздами, імена ми їх всі знаємо, я вже переходжу зараз до новин. Тарас Єврогієв, який вийшов від вас, від Кримсосу, да? Або Антон Наумлюк, який росіянин, але який, можливо, більше українець, ніж деякі українці, робить сюжети, які ми всі дивимося. Окрім того, що було найяскравіше з тих журналістів, які заїжджали? Ми всі пам'ятаємо, це Альона Лунькова, СТБ, і Іра Ромалійська, Громадське радіо, які заїхали в Крим, отримавши акредитацію, і зробили шалено класні репортажі, які дивилася вся країна, але в чому їх звинуватили? Вони отримали акредитацію в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації. Це дійсно складний етичний момент, коли люди заради того, щоб в'їхати і показати картинку, змушені звертатися до російської влади. І в чому звинувачення? Опосередковано в тому, що це визнання російської юрисдикції в Криму. Це теж... Прошу. Віталій, я так розумію, проти... Я як людина, яка намагалася і подавала, точніше, себе на акредитацію, просто ти там не вказуєш, що хочеш працювати в Криму.
Тому що якщо ти це вкажеш, ти визнаєш. А якщо ти вкажеш, що ти хочеш працювати в Москві, там десь ще. Так, але це привід, якщо ти не вказав регіони і заїхав в той регіон, щоб тобі припинили. Це вже інше питання, це але інше. є І, моменти, коли ти не хотів визнаєш, долучитися. але Мені цікаво, пробуєш. його думка, так робити нам чи не робити? І таким шляхом йти чи не йти? Поза сумнівом, акредитація журналістів при Міністерстві закордонних справ Російської Федерації для висвітлення подій в Криму – це визнання російського статусу Криму. І Росія буде завжди робити все можливе і неможливе для того, щоб примусити міжнародне співтовариство визнати російський статус Криму. Крим – це територія, яка записана в Конституції Російської Федерації. У Російської Федерації немає ніяких юридичних механізмів для того, щоб вилучати зі своєї Конституції якісь регіони. Для того, щоб це взагалі якось відбулося, мають бути карколомні зміни в Російській Федерації. Тому що Конституція Росії ще жодного разу не переписувалася так, щоб вилучати звідти якісь регіони. З 1918 року це не відбулося, навіть коли була Чеченська війна. І ми пропонували такий механізм виключення, російське суспільство це не сприйняло. Це просто треба розуміти, що Росія зробить все можливе, щоб світ визнав російський статус Криму, тому що альтернативою цього є розвал самої Російської Федерації. Це такий вибір. Це не вибір між поверненням Криму до складу України чи залишенням його в Росії. Це вибір між територіальною цілісністю Росії і територіальною цілісністю України. Два територіальні цілісні суб'єкти на політичній карті світу існувати вже не будуть ніколи. Це просто треба розуміти для справки. Тепер теж, тому ми не маємо цьому сприяти. Якщо ми хочемо, щоб Україна була територіально цілісною, ми не маємо визнавати факту російської юрисдикції над Кримом. Другий момент, який я хотів теж сказати, ми маємо усвідомлювати дві речі. Перше, як Крим має бути частиною українського порядку денного, так і український порядок денний, так чи інакше, має бути частиною кримського. Він має бути важливим для тим, кого цікавить Крим. І люди, які займаються Кримом, мають усвідомити, що питання Криму – це тільки частина досить серйозного загальнополітичного контексту, в якому знаходиться наша держава. Це питання відновлення її територіальної цілісності, це питання стосунків між Російською Федерацією і Західним світом. Врешті-решт ми саме розмовляємо в передвоєнні години, можливо, за кілька хвилин чи за кілька годин почнеться один з найбільших військових конфліктів в історії 21-го століття. Ми цього ще не знаємо, але за кілька годин дізнаємо, якщо виживемо. Це теж дуже важливий момент, про який треба завжди пам'ятати. І тому треба розуміти таку річ. З одного боку, Крим – це перше в історії після Другої світової війни порушення територіальної цілісності однієї держави іншою, з включенням цієї території до свого складу. З іншого боку, абсолютно очевидно, що питання Криму може бути вирішено тільки в результаті, скажімо так, загального вирішення всіх тих проблем, які створені по периметру колишнього Радянського Союзу протягом 1991-2014 років. Питання Криму не вирішиться без питання Донбасу, питання Донбасу і Криму не вирішиться без питання Абхазії і Південної Осетії, питання Абхазії і Південної Осетії не вирішиться без питання Придністров'я, питання Придністров'я і не вирішиться без Карабаху. Це неможливо, це просто треба просто зрозуміти. Нас просто затягли в цю пастку. Деякі країни колишні Радянської Республіки знаходяться в цій пастці вже 20 з знижком років. Ми не знаємо, скільки ми будемо в ній знаходитися. Може 20 років, може 30, може 5. Але ми всі готові маємо готовими бути відповідати на виклики, які є у країни, яка в таку пастку потрапила. І коли ми говоримо, у нас мало інформації з Криму і більше інформації з Донбасу, звичайно, тому що йде війна. Тому що першим питанням для України не є питання територіальної цілісності, а є питання припинення війни. Після того, як нам вдасться припинити війну, якщо вдасться, ми можемо жити в цій війні, як Карабах, 20 років будуть гинути люди на кордоні. Треба просто це теж розуміти. Тоді ми почнемо говорити про питання відновлення територіальної цілісності. Але ми теж маємо бути реалістами і розуміти, поки люди будуть гинути на нашому кордоні на лінії зіткнення з Росією, ні про які інші питання, пов'язані з територіальною цілісністю, суспільства не буде і не має, що дуже важливо слухати. Те, що говорив пан Чийгоз, я хочу щиро підтримати. Разом із цим ми маємо чітко виховувати наше суспільство на прикладах героїчного опору окупації в Криму і на Донбасі. Але разом з цим даючи нашому суспільству перспективу цього конфлікту, який може протягнутися на довгі роки і десятиріччя. Ми не маємо плекати ілюзії, не маємо розповідати людям про ілюзії. Ми маємо з вами жити в оточеній фортеці і маємо говорити нашим молодим людям, що вони постаріють в цій фортеці. Вони будуть сивими, а війна продовжуватиметься. Так, і от бачите, сивий пан Оласаня.
А він був молодий, коли окупували Абхазію і Південну Осетію, і теж міг на щось сподіватися, хоча було абсолютно очевидно, що ці сподівання є марними. Нам, людям, які не жили в Грузії, було це ясно 91-го року. Ніякої території Росія ніколи не віддасть, а якщо будуть спроби її відновити, візьме ще частину території. За часи пана Саакашвілі, в цьому ми переконалися. І ми маємо розумно діяти, тому що у нас зараз є величезні шанси на відновлення цієї територіальної цілісності в рамках цього глобального врегулювання. Ми зараз на порозі цього глобального врегулювання. Але це жертви, смерть, кров і сльози. І тут, і там. І це теж треба усвідомлювати. Дякуємо Віталію Портникову та всім експертам, які за першу частину, скажімо так, нашої панелі висловилися. Будь ласка, оплески. Я нагадаю, що це медіафорум в ефірі UA Перший, UA Крим та Крим Реалії. Андрій Куликов. Тут піднімали питання про те, як зробити, щоб кримська тема була більше в українських засобах масової інформації. І я пригадаю епізод із другої частини нашого медіафоруму, коли Гаяна Юксель, керівниця радіо «Хаят» і агентства QHA, сказала, а потрібно запровадити квоти. Ставлення квоту для виробництва, Квоти, для щоб на кожному продукту. каналі було 10 хвилин про Крим. Так. Отак от. А ми зараз на це з усмішкою так дивимось. А колись ми дуже скептично ставилися до мовних квот. Будь ласка, ваша думка. Хто поставиться до цього? Висловить своє ставлення. Про квоти. До речі, це ваше має бути насамперед інтерес. Я прихильник, як я був прихильник україномовних квот, так і прихильник і кримсько-татарських, не тільки тематичних, але й мовних, можливо, і тематичних. Знаєш, мій любий, якби Радянський Союз, замість того, щоб знищувати ідиш, створив би квоти для ефіру на ідиш, скажімо, на радіо, потім на телебачення, щоб це існувало, так євреї України досі б говорили б на ідиш, а не російською чи українською мовами. А так було дуже прекрасно сказати. Ви знаєте, не користуються попитом. Звичайно, що люди завжди переходять на мову більшої нації, серед якої вони живуть. Це прямий шлях до втрати мови і культури. А держава має відповідати за таке збереження. Дуже просто. В Уельсі, який є частиною Великої Британії, набагато більше людей знає гельську мову, ніж в Ірландії, для якої вона є державною, факт, тому так, що там нема квот. В Ірландії їх немає, в Уельсі вони є. Дивіться, Віталію, наприклад, зараз Зураб тримає це проєкт концепції UA Крим, він буде виносити це направління. І зараз я відчуваю, що на стратегічній сесії, де це пророблялося, саме люди тут з Києва підтримали доведення мовної квоти на UA Крим, на спеціальному каналі, скажімо, це навіть до 40%, чого я не особливо очікував. Але треба дивитися ще на це. Можна і 40, і 80, і 100% зробити, але далі дивитися, що ми будемо робити. Просто контент, де ми поставимо галочку 100% кримсько-татарського, який ніхто не буде дивитися, чи ми будемо говорити про той контент, який я трошки згадував. Сьогодні ніхто, а завтра буде більше таких людей. Чому? Ні, я кажу про якість контенту. Ти зараз це поводиш як Коломойський. Не поспішай. І все ж таки, зверну вашу увагу на те, що тут мова в основному йде не про мовну квоту, а про квоту на тему. От Рифат Чубаров має висловитися з цього. Я трошки послухав, але перед тим, як і Осман посміхнувся, бо все-таки бачу різницю між квотами щодо мови в суспільстві, щодо мови в політиці. Але тут, можливо, мова йде трошки про інше. Має йти про те, що держава має бути замовником певних програм, передач. Це може формуватися і в вигляді потім часового промежутку. Бо я просто не буду говорити, Осман, не бійся, будь ласка, ми днями зустрічалися, ми обговорювали деякі проєкти. Коли Осман мені сказав, скільки коштуватиме один з його проєктів, який зараз в нього в голові, я просто людина трошки досвідчена людина, і я зробив все для того, щоб не впасти з стула, на якому я сидів. Але я думаю, що Осман мені назвав не саму високу суму. Це для того, щоб держава, вкладаючи, очікувала в даному випадку від телекомпанії певних програм, які не лише будуть націлені на Крим, а які будуть вирішувати всі ті питання, про які ми сьогодні тут говоримо цілий день. Дякую.
Будь ласка, коротка репліка Валентина Самар, зараз в порядку черги. Я хотіла б взагалі була зреагувати на те, що сказав був Осман, стосовно того, що я не знаю, що робити з приводу кодування зараз сигналів. Ми б знали, що яким чином вступати, якби в Україні була якась інформаційна політика, яка б враховувала потреби окупованих територій. На жаль, її немає. Як немає жодної іншої політики, жодній іншій сфері, яка б стосувалася політики деокупації та реінтеграції окупованих територій. Ну, немає їх. Ми знаємо, це довга історія, кожен з нас тут, хто її висвітлював, знає, чому це відбувається. Тому що у чинної влади немає відповіді на питання «як?». І немає ніякого бажання поки що займатися цим в першу чергу. На це багато причин, я не буду на цьому зупинятися. Я підтримую те, що каже Рифат Ага, стосовно, і ми ці пропозиції Міністерства інформаційної політики неодноразово висловлювали. Більше того, коли в цьому році Міністерство отримало просто космічний бюджет у 680 мільйонів гривень, із них там 16 мільйонів іде на тематику Кримську і прикордоння в Херсонській області, але я вже 2 місяці не можу добитися відповіді на питання, як ці кошти будуть витрачені. Ми пропонували, зробіть конкурс, зробіть державне замовлення на контент для кримської аудиторії. На жаль, ми поки що також відповіді на це не почули, яким чином це може робитися. Ахтем Шейгоз має коротку репліку, а потім я прошу Валентину продовжити. Якщо йдеться про виробництво нових матеріалів, то які саме? І всі інші теж, будь ласка, дайте свою відповідь. Я думаю, что у государства должны быть регуляторные функции. Ничего тут такого особенного и пугающего нет, не должно быть. И я бы хотел сакцентировать внимание не только на культурологических программах, которые бы освещали, там, связь бы создавали нашу там с Крымом, а именно политическую. Именно вот то, что сказал наш уважаемый Портников. Мы должны заниматься стимуляцией борьбы там, понимаете, да? Пропагандой того, что там действительно люди борются. Прошу Світлану Остапу. Я хочу повернутися до питання квот на мовних і квот тематичних. Мовні квоти я підтримую, і вони вже дали результат. Мені дуже шкода, що в Україні аж на 25-му році незалежності довелося ухвалювати закон взагалі для того, щоб захистити українську мову в теле- і радіоефірі. Але, в принципі, це дало хороші результати, і ми почули дуже багато українських виконавців, гуртів на радіо. Ми бачимо, як зараз стараються телеканали перекладати весь контент українською мовою, і це тільки початок. Щодо тематичних квот, то, я не знаю, треба вивчити це питання, як воно відбувається в світі, тому що відразу я сказати не готова, тому що дуже є багато різних соціальних груп в Україні, які також захочуть таких квот. Тобто це, зараз батьки дітей з особливими потребами скажуть, ми хочемо 10% на телебаченні, на радіо, і інші. Або ветерани АТО теж скажуть, ми хочемо 10% на телебаченні, на радіо. Треба вивчити це питання, вивчити соціологічні дослідження якісь провести, і тоді, можливо, зробити якісь висновки. Але принаймні ми не почули отак «ні» одразу. Дуже цікаво. Світлано, будь ласка, про те, які матеріали потрібні, і потім всі... І з приводу замовлення, мені взагалі слово «держзамовлення» трошки ріже вухо, тому що це така стара була практика на державному телебаченні і радіо, і вона була така дивна, що в ній експерти не могли розібратися, тобто вона така була заплутана, це державне замовлення, там така була корупційна складова закладена, що я би не хотіла цей термін використовувати. А те, що держава може замовляти певні теми на конкурсі, тендер проводити, наприклад, в якому би могли брати участь як суспільне мовлення, як UA-TV, так і комерційні канали. І хто краще надасть пропозицію для висвітлення такої теми, створення фільму документального, наприклад, то я думаю, що це абсолютно можливо зробити, тим паче, що Валентина казала, нагадала тут всім присутнім, що Міністерство інформполітики отримало гроші
гроші для цього, і воно пропонувало навіть свої, воно було відкрите до пропозиції, але до практики поки що не дійшло, наскільки я зрозуміла. Світлана Остапа, детектор медіа, і Зураба Лосаня, прошу, очільник Суспільного. Дякую. Насправді, мені дуже напружує квоти і будь-що, що пов'язано з обмеженнями або з нав'язуванням тем. Розумію, що є більш ястребинна така наполеглива і агресивна політика, вона має право на життя, але хочу нагадати, що в свій час оцей самий канал, який ви зараз дивитесь просто і на якому ми зараз працюємо, ніякими квотами, ніякими наказами не був обумовлений. Це був канал, який належав тоді ще Першому національному, і рішення було саме тут на каналі переформатувати його під ЮА Крим і зробити кримський канал. Жодна державний діяч, ніхто нам такого не говорив, не наказував і нічого такого не робив. В країні досі є один канал Суспільний, ЮА Крим, і один комерційний АТР. Самі знаєте, як ми працюємо, от все, що є. Більше в країні нічого немає. Є ще редакція, наскільки я знаю, ЮА ТВ, от редакція вона є. Чорноморська Крім телерадіокомпанія. про телебачення. Велика редакція Крим Реалій. Редакція є, я кажу, телеканал як такий. Їх в країні 2. Рифат Чубаров має уточнення. Я не хочу вступати в дискусію. Я думаю, що це для фахівців більш можливо за межами цієї передачі. Але дивіться, УА Крим, люди, колектив, який може бути спроможний, то треба знайти ту форму взаємодії з державою. Якщо це лише тендери на окремі передачі, то будуть вигравати ті канали, які сьогодні можуть і мають можливість це зробити. Це Інтер, я не буду їх називати. Вони мають сьогодні всі і технічні, і людські, і будь-які ресурси. Мова йде про те, щоб, і особливо, я хочу вже в контексті говорити кримських колективів, кримських ЗМІ, бо вони там здійснювали спротив, там над ними здійснили насильство, і вони були змушені сюди бігти. І тому, коли ми говоримо про взаємодію держави з журналістами, якщо це буде врегульовано нормативними актами як мінімум, я не бачу нічого поганого в тому, що на цю роботу будуть націлені кримські журналісти і кримські ЗМІ, які зараз на материку. Дякую. Якщо можна, я трохи додам щодо цього. Якраз плавно переходжу до цього. Що стосується фінансування, з цього почав пан Портніков в самому початку. Ніякі квоти наша держава не дуже то й виконує. В нас мало би бути те фінансування, яке мало би бути, але його в половину немає. А що ми все ж таки плануємо? Я не жаліюся. Я просто хочу тепер про формати, які ми концептуально замислили тут. Це авторство нашого колеги, українського журналіста і кримсько-татарського журналіста Османа Пашаєва. Він запустив це по колу серед експертів. Те, що ми отримали на самому початку. Я хочу, щоб ви теж це послухали. Добре? Канал виробляє або адаптує контент кримсько-татарською мовою. Працює на збереження, розвиток мови корінного кримсько-татарського народу, що живе на окупованій території АРК та Севастополя. Або, принаймні, намагається через контент сповільнити темпи русифікації там. Концентрується на виготовленні або дубляжі дитячих програм, шоу, переклади серіалів, фільмів, мультфільмів та документалістики кримсько-татарською мовою. Це той контент, який роблять комерційники, і він цікавий, і вже приклад вже був, як воно залучає до нас аудиторію. Канал виробляє інформаційно-суспільно-політичний, просвітницький та культурний проєкт для півострова українською та російською мовою, що направлене на пояснення сучасної України та її руху. На каналі транслюються програми, які показують, куди рухається українська медицина, освіта, місцеві громади, як працюють незалежні інституції та самоврядні об'єднання. Це якраз те, що ви казали, Рифат Ага, про те, як кримчані мають знати, що відбувається по порівнянні з російськими реаліями. Ну і просвітницький ЮА Крим для материкової України. Канал виробляє контент, що розповідає про історію Криму вже нашим, тут, українцям, постійно тримаючи цю тему. Канал виробляє новини та публістичні програми про наявну ситуацію в Криму, стан з правами людей, зникнення, переслідування, робота України на міжнародній арені по захисту мешканців півострова. Канал не зосереджується винятково на політичних питаннях, а й спрямовує увагу на те, що відбувається з екологією, культурною спадщиною. Знов Ханський дворець, і знов він в Україні не звучить поки що. Засолення земель в Степовому Криму, наприклад, або Ханський палац, або знищення гори Агармиш, проблеми Сівашу тощо. От тут приблизна концепція, вона є проєктом. І щодо квот ще одне не можу втриматись не додати. Настільки консервативна, це нашого з вами віку.
А от тут вся молодь сидить. Я хочу спитати, чи воно працює для них взагалі, як телебачення, як таке, і такий підхід. Чи воно будуть дивитися нав'язане їм? Я не певний. Світлана Остапа, репліка. І ми мусимо звернутися до аудиторії тут, поки в нас є ще час, 20 хвилин до кінця ефіру. Я хочу нагадати аудиторії, глядачам, які нас дивляться, що Україна втратила в Криму майже 70, не майже, а 70 каналів, теле- і радіоканалів. Там заблоковано кілька десятків сайтів українських. Зараз за останні кілька років, завдяки тому, що поставили кілька веж на кордоні в Херсоні, уже в Криму мають, в основному в Північному Криму, мають змогу дивитися 5 загальнонаціональних телеканалів. І невдовзі цього року вже обіцяють нам, що ще 5 додасться. Тобто це в основному, звичайно, жителі Криму побачать українські телеканали через супутник. Але що вони побачать? Ви тут говорили вже, наводили приклади деякі, і говорили про пропаганду також. Я думаю, що найкращою пропагандою буде те, як змінюється Україна в демократичному плані, як тут все набагато краще, ніж в Росії. Тому що західні країни не займаються пропагандою, а наші люди чомусь хочуть там жити. Це тому, що там рівень життя вищий, розумієте? Якщо порівняти свободу слова в Росії і в Криму, то в Криму вона набагато гірша навіть, ніж в Росії. І ті телеканали, які все-таки зможуть доносити інформацію до кримських татар, до українців, до проукраїнських росіян, які ще залишилися в Криму, вони повинні бачити тут не тільки таку, ви правильно сказали, вибори наближаються, не тільки таку картинку, якусь, знаєте, жовто, незрозуміло яку, скандальну, а реально те, що відбувається в Україні, і хотілося б, звичайно, щоб це відбувалося, все, що відбувається, все відбувалося на покращення рівня життя українців. І це буде найкращою пропагандою для тих, хто живе в Криму. Питання для нашої аудиторії. Який контент ви б хотіли бачити про Крим? Який саме? У вас є хвилинка, щоб подумати, поки Віталій Портников візьме слово для репліки. Я абсолютно впевнений, що ми маємо розповідати і мешканцям окупованих територій, взагалі і українцям, і світу про наше досягнення, але я хотів би, щоб ми позбулися ілюзій, що якщо ми будемо краще жити, території сюди повернуться, як багато хто говорить. Це не тільки, навіть не тобі, Свята, відповідь, це взагалі такий загальний тренд, який нам західні наші друзі кажуть. Ви знаєте, ви маєте провести реформи, подолати корупцію, жити краще, і Крим до вас повернеться, і Донбас. Це неправда. Тому що це не території, які відійшли від України в результаті національного якогось повстання, якоїсь війни. Це окуповані території. Ми можемо жити тут, як в Швейцарії, а вони можуть жити так, як в Зімбабве, але вони все одно будуть залишатися частиною держави-окупанта, якщо вона буде мати сили їх утримувати. Врешті-решт, немає кращого життя в світі, як жити в Монте-Карло. Але половина території князівства Монако, яка стала територією Франції, залишається територією Франції і нікуди не повертається. І це теж треба завжди пам'ятати, коли ми розповідаємо такі речі. Те, що ми, звичайно, маємо будувати країну маємо не для того, щоб до нас хтось повернувся, а для себе самих. І для того, щоб нам було набагато легше інтегрувати ці території, коли вони стануть невід'ємною частиною території України. Але говорити самим собі, що от ми тут все добре побудуємо, і вони самі сюди захочуть, вони не можуть хотіти або не хотіти, тому що там є збройна сила, яка примушує їх хотіти те, чого хоче окупант. От і все. Дякуємо нашим експертам за цю частину програми. Оплески, будь ласка. І, шановні глядачі, тут в цій студії, чи є у вас запитання, репліка, або ж відповідь на питання, яким має бути медіаконтент про Крим, щоб він був цікавим. Будь ласка, як вас звати? Я держу. Спасибо. Меня зовут Алиса, я студентка Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. Я изучаю, слава богу, крымско-татарский язык и культуру языка непосредственно на кафедре. Скажем так, пока я сидела сейчас практически 6 часов на этой передаче, я практически не увидела улыбок, когда люди говорили про Крым. Даже я выросла в Мариуполе, мне в моей жизни агрессии хватало. Я хочу быть банально счастливым человеком. Я дико извиняюсь за это желание. И я хочу видеть... Я люблю Крым, я люблю крымских татар, я с ними общаюсь непосредственно в жизни. Они у меня вызывают приятные чувства. А политика так сложена в нашем обществе, к сожалению.
у нас ассоциируется с чем-то негативным. Мы говорим о новостях, о политике. Но почему мы не говорим о лавандовых полях? Ну, то есть в Крыму столько всего великолепного, и мы потратили 6 часов на то, что мы говорили о том, как все плохо. Мы должны смотреть вперед. Я очень сожалею о опыте людей, которые, да, действительно пережили кучу проблем, но пока мы не изменим культурный код, который сложился в нашей голове, что страдание — это героизм, и мы должны к этому стремиться, мы никогда из этого не выйдем. Мы крутимся вокруг этого, окей. Я хочу быть счастливым человеком. Я после этого всего ни радио, ни телевизор не включу, честне слово. Перепрошую, але ми до 2014 року жили в такому коді конечно. щастя, і потім виявилося, що це абсолютно Смотрите, беззбройна держава. Якщо я ваше... говорю своє мнение. От скажіть, я хорошо. хочу вас запитати. Якщо завтра, це може абсолютно спокійно відбутися. Росія ракетами обстріляє Маріуполь, загине ваша сім'я, Ой, да ваші такое було близькі. вже. Ні, так це може бути реально. Ні, цього не було. Це ще може відбутися буквально. частично. Ну, ви будете відчувати себе щасливою на могилах своїх близьких? Знаете, я вам скажу, Ну, время скажите. всему надо. Я реально понимаю, что у нас жизни мало. Нет, ну правда, каждый из нас... Відповісти мені на питання. Я вам Відповідайте мені. отвечаю. Да, хорошо. Я буду Да или счастлива нет? через какой-то промежуток времени. Да, я буду счастлива. Ну, ми просто хочемо, щоб люди залишилися живими, а щоб ви не відчували себе щасливими на могилах. Значить, Віталій дайте Олексійович, думати можна не я вас- про вас, а про них. Можна Я вас молодой, спробую обычный человек. примирити? Панове, я не зайве вам сказав про просто як приклад про те, коли ми виробляли суперові новини 6%, і потім був придбаний формат. Ви хочете, не хочете, ви зараз маєте почути один одного. І ви теж, Ахтемага, це маєте почути. Вам подобається, це не подобається про лавандові поля. Мені це може не подобатися. І мені хочеться, щоб дивилися публіцистичні речі і глибокі речі, і, можливо, артхаусне кіно, да? Там, яке воно нудне не було час від часу. Але ну, от показники, вони свідчать нам трошки про інше. От в Києві є ОДА Speaking Club кримськотатарською мовою, який відбувається в Кримському домі. Його відвідують здебільшого молоді люди 20-22 роки. І я там один старий, 41 рік, ходжу до них. Значить, да. А 50 лет Крым... Дайте мікрофон. Можна я договорю, Мікрофон пане дайте. Ахтеме? Можна я договорю все ж таки? Так я вам говорю, це найпатріотичніша частина, можливо, кримських татар молоді в Києві, ходить і зранку до вечора вони розмовляють винятково кримсько-татарською мовою. І там я в них дізнався, а який же контент вони споживають. Да? І коли вже щиро пішла розмова, це Netflix і HBO. Ну от все, такої якості серіали споживається молодь найпатріотичніша кримсько-татарська. Це класні дійсно серіали. І ми всіх, хто дивиться їх, ми переглядаємо час від часу і знаємо і «Вікінги», і там «Ігри престолів» можемо перелічувати. Саме про цей контент йде мова, або наближений до нього. Але одне не виключає іншого, що Ні, варто. Слухайте, ну, коли я ви не робите маю такий бути- хочу контент, тоді втрутитися. новини вшивати в нього Осман Бей. легше, їх будуть більше дивитися. Давайте І те, що розрізняти ви кажете про телебачення і спонукання, тележурналістику. Ми якраз про журналістику тут Осман більше Бей. говорили. Совершенно верно. Осман Бей, Коли? 50 лет крымские татары жили в резервации, и весь Советский Союз смотрел «Любовь и голуби». И ездил в Крым, в советский всесоюзный курорт. И никто не вспоминал, что крымские татары потеряли половину жизни своего населения. И на самом деле эта боль крымских татар далека была от такого восприятия, как у вас, девушка. Понимаете? Вы смотрели, сейчас смотрите «Викинги», а тогда такие молодые, как вы, смотрели «Любовь и голуби» и фильмы про войну, и воспитывались вот как на вот таких ценностях, сейчас на других. Но в том-то и дело, что мы вернулись, и потом запахли эти лавандовые поля. Сегодня они зачахли, и вы можете любить Крым, изучая крымско-татарскую мову, но вы никогда не поймете Крым, если вы не поймете боль крымско-татарского народа за свою родину, за свое государство. И телевидение, «Викинги» показывая, вас никогда не изменит. Понимаете? Нужно именно на вас, чтобы вам показать, что на самом деле, что утрата твоей матери – это и моя утрата. Вот тогда мы и Крым вернем. А сегодня, да, можно изучать и арабский язык, и не видеть, что в Сирии сотни тысяч детей убивают и жителей убивают, да? А где-то лавандовые поля растут.
Дякуємо, дякуємо. Я вважаю, наш діалог пішов не в конструктивному руслі, або. Я не розумію, чому ми ставимо або. Я не знаю, що Валя хотіла сказати тим, що ми говоримо не про телебачення, а про що ми говоримо? Зараз говоримо про тележурналістику. Ми говоримо Телебачення, про телебачення. тележурналістика, Ми це говоримо на трошечки... цій Ми панелі говоримо про телебачення. тему Криму І, на українському телебаченні. Ми про телебачення. А якщо можна, дуже коротко, питання з залу, дуже коротко, тому що ми дуже мало часу дали аудиторії. Репліка навіть. Представтесь, будь ласка. 10 хвилин. Мене звати Тетяна Ходжо, я викладач іноземних мов Таврійського національного університету. Але сталося так, що цими днями я ще є фасилітатором програми Американського дому, яка підтримується Посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. То програма «Англійська для медіаграмотності». І от саме цю тему я б хотіла дуже коротко сьогодні затронути. Той контент, який дуже б хотілося побачити на телеканалах. Більше про медіаграмотність і для жителів Криму, і для жителів всієї України. Тому що коли я починала проходити цей тренінг як фасилітатор, я думала, що ще нового можуть нам розповісти людям, які живуть в умовах інформаційної війни стільки років, але дійсно є дуже багато нового, і то варто. Дійсно, я не знаю, чи на рівні національної програми, чи на рівні, може бути, інших заходів дбати і піклуватися про медіаграмотність нашого населення. Я була збентежена, що саме за кордону почалась ця така, всі Дякуємо країни вам України зараз. за питання. Це Найкращі йде. питання, які звучать в студії. У нас є подарунковий сертифікат для відвідування екскурсії музею телебачення та, власне, телецентром «Олівець» для 2 осіб. Підбиваємо підсумки, так, Андрію? Так, які б не були запитання, але ці люди можуть зайти до музею і без сертифіката, я думаю, так? Рифат Чубаров дуже стисло, потім за бажання Таміла Ташева і Айдер Рустамов, і потім... Але, панове, дуже коротко, буквально 30 секунд. Дивіться, і про це говорив Осман. Не протипоставляємо один одного. Маємо рахувати всі фактори, які оформлюють діяльність телебачення. Це дуже важливо не лише для журналістів, але для всіх нас. І головне, через оце врахування прийти до того, про що говорив Ахтем Чийгоз. Щоб ми розуміли більше один одного, щоб ми були більш патріотичними, і ми розуміли про те, що щастя наше поодиноке не може бути. Воно може бути разом з народом, разом з тими людьми, які живуть на тій землі, але воно не може бути насильно привнесено зовні. Ми сьогодні проводимо медіафорум, і ми говорили зранку дуже багато про Гаспринського, оскільки 10 квітня 1883 року перший номер Терджиману, і медіафорум називається Терджиман. Ісмаїл Гаспринський в другому номері Терджимана, він теж намагався тоді пояснити, яке його головне завдання. Я його дуже коротко спрощено. Пізнавати себе і зробити себе обізнаними для інших. Через добро і любов. Це були основні його принципи. Але сталося так, що коли і добро, і любов, які ви повсюду роздаєте людям і хочете самі бути такими, якщо ви не можете це зберегти, у вас немає механізмів або сил, то обов'язково хтось приходить ззовні, і він робить так, що ви не можете користуватися ані добром, ані злом. Ісмаїл Гаспринський, відкриваючи газету «Терджиман» в 1883 році, через 100 років після першої анексії, він думав про те, що ті часи пройшли вже, і не буде якогось, він хотів знайти порозуміння з тими, хто прийшов на нашу землю силою проти нашої волі. Але не сталося. І сьогодні не буде, якщо ми не зможемо знайти механізму захисту того добра і любові, якої ми хочемо для себе і для інших. Якщо ми не знайдемо механізми захисту. На цьому я хотів би поставити крапку. Будь ласка, Таміла Ташева. Так, дякую дуже.
Насправді сьогодні дуже багато говорили щодо порядку денного, і оцей порядок денний наш щодо Криму ми маємо формувати. Тому що зараз, якщо подивитися на загальноукраїнське телебачення або сюжети у локальних медіа, то ми реагуємо на те, що відбувається в Криму, і не формуємо порядок денний. Мені видається, що найголовніше зараз для нас, Ріфат Ага з самого початку почав говорити про національно-територіальну автономію, де ми чуємо це з загальнонаціональних каналів. І, як на мене, дуже важливо теж, щоб саме українці, а не кримські татари, говорили про цю національно-територіальну автономію, щоб кожен громадянин України розумів це і не боявся цього. Тому що саме цих тез дуже чекають люди на території Криму. Навіть, можливо, не стільки обшуків вони чекають, тому що вони в цьому живуть, вони це кожного дня бачать. А якщо ми будемо їм говорити, яким чином ми можемо їм допомогти, як можна це змінити, от тоді, можливо, від них буде і ця позитивна реакція, і розуміння цих зв'язків між Кримом і материковою частиною України. Таміла Ташева, співзасновниця громадянської ініціативи «Кримсос» і муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдар Рустамов. Підбийте підсумки того, що ви почули. Ну, я считаю, что все-таки не хватает в медиапространстве вот того контента, про который говорила вот студентка. Потому что человек так устроен, да, вот психология человека. Он не может постоянно слушать новости. Это можно даже сравнить с ребенком. То есть ребенок в определенный момент, когда ему постоянно чему-то объясняют, учат и так далее, ругают, я не знаю, он просто вырубается, да, или плачет. То есть то же самое человек. То есть он хочет что-то. То есть и нам надо это дать ему. То есть и посредством этого, как подчеркнул Осман Пашаев, мы можем транслировать дальше и вектор нашей борьбы. То есть это могут быть сериалы, опять же. Было бы прекрасно, если бы сняли сериал про становление Крымского ханства. Например, в Турции сейчас «Эртугрул» есть сериал, он очень популярный. Да? Это же патриотический сериал такой. Затрагивает патриотические чувства. Ну, естественно, это колоссальные бюджеты. Я не знаю, рано, наверное, об этом говорить, но когда-то надо об этом говорить. Спасибо. Дякуємо вам. Валентина Самар, заключне слово, ваші висновки. Я, на жаль, не встигла тоді, коли пропонувала, який контент потрібен для Криму, тому я дуже швидко скажу. Перше, інтерактивні програми. Якщо ми кажемо про телебачення і для радіо, люди хочуть розмовляти з Криму, хочуть розмовляти з людьми з України, з материкової України. Цього зв'язку дуже мало. І важливо, щоб з ними розмовляли представники влади, щоб вони могли відповідати на ті питання, які людей хвилюють. Тобто інтерактивність. Друге, мультимедійність. Потрібно у зв'язку з різноманітними технічними проблемами, в тому числі створеними окупантами, для того, щоб звідси не йшов цей контент. Звичайно, треба виробляти мультимедійний контент, який можна розміщати на різних платформах. Це удешевляє і одночасно робить більш досяжним. Третій момент, який потрібен, звичайно, це програми для дітей і програми для молоді. Вони дуже потрібні. І останнє, що я повинна сказати, я підтримую всіх тих, хто каже, що в Криму хочуть чути про здобутки в Україні. Люди хочуть чути, що тут міняється життя, що Україна не Росія, що Україна йде дійсно європейським шляхом, що долається корупція, бо політична корупція стояла, ми всі пам'ятаємо, є однією із причин того, що Крим був анексований. Тому ці новини людям дуже потрібні. І доносити їх туди можна різними способами, але, на жаль, у нас їх дуже мало. Світлана Остапа. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім кримським татарам, які живуть в Україні і які борються в Криму, і подекуди є більшими українцями, навіть ніж деякі українці, які живуть тут в Україні. Це правда. Я пишаюся ними, і я завжди болісно читаю всі новини про тих, кого знову обшукали, забрали в тюрму, ув'язнили, хто голодує в Криму. Це правда. І мені справді хочеться, щоб цього було більше, цієї інформації на українських телеканалах. Ні, більше про це повідомляли, не 0,1%, розумієте? Звичайно, щоб цього було менше в житті,
і повідомляли про кращі якісь новини, ніж це. Але, звичайно, це не повинно бути 0,1%. Це перше. І оскільки я також дуже люблю Крим, і ми з дітьми їздили завжди туди відпочивати раніше, то іноді, знаєте, ну, я хоч і доросла вже жінка, але заходжу в Твіттер на російські інформагенції і візьму і напишу там під РІА Новостями, що Крим – це Україна. Ви собі уявляєте, що там у відповідь мені, як мене називають, але я просто вимикаю, я того всього не читаю, але таким чином я хоча б думаю, ну хоч трошечки полоскочуємо нерви і таким чином зазначу, що ми не здаємося. Дякуємо. Зура Паласані. Два слова про тих, хто влаштував. Я насправді не очікував, як голова правління суспільного мовника, я не очікував такої крутої події, яка відбулася сьогодні. Це взялися робити молоді кримські татари з редакції. Ось вони стоять, їх ніколи не покажуть, бо вони поза лаштунками. Але вийшло дуже круто, 6-1. І я ще хочу спитати, а хто з комерційників таке покаже? Ніколи. От для того існує суспільний мовник. Дякую вам, хлопці. Віталій Портнік. І дівчата. Я дуже радий, що ми сьогодні про це поговорили. Дуже радий, що ми говорили про це в день ювілею кримсько-татарської преси, тому що для мене взагалі важливо, коли ми шукаємо свої дати і свої орієнтири в тому інформаційному просторі, який ще донедавна був абсолютно нав'язаний нам кудись збоку чи згори. І це вже дуже важливо. Я хочу сказати, що я вдячний про це питання щодо щастя, тому що воно дає нам якісь орієнтири, справді. Люди, які виступають на телевізійних каналах, які займаються політичною або журналістською діяльністю, як правило, набагато щасливіші і успішніші за багатьох своїх співвітчизників, які дивляться телевізор чи сидять в аудиторіях. Так складається життя. Але є дуже важливий момент, що неможливо побудувати щастя на чужому нещасті. Тому люди, які дійсно хочуть досягти успіху, і це в цьому наш з вами обов'язок, маємо завжди пам'ятати про нещастя інших. В цьому, в принципі, є успіх будь-якої людини і будь-якої держави. Допомагати людям бути щасливими. І з цієї точки зору, якщо ми будемо забувати про тих наших співвітчизників, які знаходяться в Криму і борються з окупацією, про тих наших співвітчизників, які знаходяться на Донбасі і борються з окупацією, про всіх тих, хто сьогодні протистоїть злу, ми справжнього щастя ніколи ані для себе, ані для своїх близьких, ані для своєї держави не побудуємо. Дякую. Ібраїм Умєров, дуже коротко, 40 секунд буквально. Я хотів дві речі згадати насправді. Перше, це те, що сьогодні вже 3 роки і 11 днів, як в Криму перестав мовити АТР і Ляле. І я просто хотів згадати, що на той час йшла мова про те, щоб ці канали продовжили мовлення в Криму, але без політики. Їм сказали ні, їх закрили. І я розумію, що це було важливо для того, аби в Криму було мовлення із пропагандою. А друга річ, це взагалі не дотична до сьогоднішнього обговорених тем, це те, що кримськотатарська тема, вона насправді може бути дуже цікавою для набагато ширшого загалу. Тобто є тюркський світ. Якщо ми кажемо про Терджеман, який об'єднував в собі ідеї всього тюркського мусульманського світу, то Україна, як свободна держава, в якій є свобода слова, вона могла б виступити із кримськотатарською ідеєю для всіх тюркських народів. Ось ми бачимо сьогодні в студії пана Рафіса Кашапова, це політв'язень з Татарстану. І так само є дуже багато нагальних проблем для Узбекистану, для Казахстану, для Туркменістану, Азербайджану, які не можуть там висвітлюватись, і, мабуть, було б цікаво, знову ж таки, у життєвому, у радісному ключі. Дякуємо вам. 30 секунд, Осман Пашаєв. Я розумію, наскільки трошки складне, але цікаве завдання буде тим, які новинарі, які політично заангажовані люди, пояснити, наскільки важливий інший контент, розважальний, а вам, молодь, пояснювати, що плакати іноді треба, і рефлексувати на ці теми теж треба. Дуже дякуємо UA Крим, UA Суспільне за таку можливість провести дійсно медіафорум в прямому ефірі. Дякую, Андрій Куликов, за роботу. А хто тут сказав, що треба розповідати про досягнення України? Дякую Катерині. Творімо досягнення України, щоб було про що розповідати. На все добре. На все добре. Дякуємо, панове. Ну, тепер можна і поза ефіром.